Добрий вечір. Ви дивитесь новини в студії Олександр Гордієнко. Далі коротко про головні події дня. Начальника Вітовського відділу поліції арештували на 2 місяці. У Миколаєві знову працюють дитячі садки. Наркоділків затримали у місті. У залі Заводського районного суду під варту взяли начальника Вітовського відділу поліції Дмитра Носова, якого разом з ще 3 поліцейськими підозрюють у нанесенні тілесних ушкоджень громадянину у відділі поліції. Перед початком засідання, на якому розглядали запобіжний захід підозрюваному, Дмитро Носов журналістам розповів. Я не погоджуюся з жодним словом. Все, що вказано в підозрі, це все брехня. Події, які там викладені, не відбувались. Це все робиться з метою, щоб відволікти увагу від злочину, який ми чесно розслідуємо. Йдеться про справу викриття майнінгової ферми у Вітовському районі області, яка працювала із незаконним підключенням до електромережі, чим державі нанесено збитків на понад 6 мільйонів гривень. Людина, яка фігурує у цій справі як адміністратор ферми і написала заяву про зловживання службовими повноваженнями та побиття його поліцейськими. Чоловік говорить, у такий спосіб правоохоронці вибивали з нього покази. Зараз його інтереси представляє слідство та прокурор. Ми звернулися в суд з клопотанням про обрання запобіжного заходу підозрюваного у вигляді тримання під вартою без внесення застави, тому що злочин є насильственним, тому і наша позиція будемо відстоювати. Для всіх 4 фігурантів вказаного кримінального провадження буде ініціюватися запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Клопотання вже знаходиться в суді. Тому що в ході досудового розслідування встановлено наявність ризиків, які обґрунтовують саме такий запобіжний захід. З боку захисту підозрюваного Дмитра Носова до справи додали матеріали, серед яких позитивна характеристика з місця роботи, відомості про участь в операції об'єднаних сил тощо. Прокурор наголосив, що тримання під вартою – це єдиний запобіжний захід, який допоможе не втручатися діючим поліцейським у слідство. Розпочались дебати. Прокурор Михайло Коніщук продублював ризики з акцентом на ймовірність впливу на свідків, слідство та переховування. Захист зі свого боку все спростовує. Суддя Жанна Павлова пішла до нарадчої кімнати. Після оголошує резолютивну частину. За ознаками кримінального правопорушення передбачено частину 2 статті 365 Кримінального кодексу України про обрання запобіжного заходу вигляді тримання під вартою відносно Носова Дмитра Володимировича задовольнити, застосувати до Носова Дмитра Володимировича 1 березня 77-го року народження уродженця міста Артемівськ-Волинської області підозрюваного вчиненні кримінального правопорушення передбачено частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Ухвала слідчого судді в частині тримання під вартою Носова Дмитра Володимировича діє до 25.07.20 року включно. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Миколаївського апеляційного суду протягом 5 днів дня її проголошення. Ухвала підлягає негайному виконанню після оголошення. Олег, будь ласка, прошу. Все, пацани, давайте, удачі. Давай, удачі. Нагадаємо, у березні 2020 року правоохоронці під час обшуку за фактом викрадення електроенергії виявили та вилучили обладнання для майнінгу криптовалют та незаконно встановлений трансформатор. Потім, 21 квітня 2020 року, поліцейські провели обшуки у громадянина, який, за версією слідства, був причетний до злочину та адміністрував вказане обладнання. Після обшуку чоловіка доставили до відділення поліції, де, як він стверджує, його побили. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Начальника сектора кримінальної поліції Олександра Лаговського арештували з правом внесення застави 168 тисяч гривень. Оперуповноваженого Дмитра Бастана взяли під домашній арешт. 4-му фігуранту справи запобіжний захід обиратимуть завтра. За минулу добу один пацієнт вилікувався, а нових випадків захворювання на COVID-19 на Миколаївщині не виявлено. Про це розповіла речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська.
Новини на сьогодні в нас дуже хороші, тому що за цю добу не зареєстровано жодного нового випадку. Тобто в нас є 294 людини, так як і вчора. Також немає нових летальних випадків, що не можу не радувати. І одужала ще одна людина. Тобто на сьогодні в нас вже є 155 людей, що одужали. Це чоловік із міста Миколаєва, йому 41 рік. На даний час у нас в центрі лікування інфекційних хвороб знаходиться 19 осіб, 4 з яких з підозрою, в інших інфекційних лікарнях по області ще 10 осіб. Більшість осіб у нас знаходиться на амбулаторному лікуванні і почуває себе стабільно добре. І ще частина на самоізоляції. Від сьогодні в Миколаєві відновили роботу дитячі садочки. Діана Барчук привела до дитячого садка сина Сергія. Говорить, рада відновленню роботи закладу. Дитина сумувала за друзями. Два місяці карантину, воно, звісно, дає особи знати. Бабушкам треба ставити пам'ятник, в кого є, бо я працювала весь карантин. Сьогодні, бачите, без сліз, без нічого, пішов собі спокійнесенько. Дітки дуже сумують. Вихователі приймають дітей на подвір'я, вимірюють температуру тіла безконтактним термометром. З собою мають бути паперові рушники, дитяче мило та письмова згода батьків на використання антисептичних засобів для дитини. Малят, яких вже зустріли, дистанціюють один від одного на 2 метри. Захисні маски діти не одягають. Дітей так, я дуже рада бачити, ми за ними дуже соскучилися. Всіх хочеться привітати, обійняти, але, на жаль, цього не можна робити. Будемо так розпочинати, їм будемо розповідати, що зараз ми живемо в дитячому садочку за новими правилами, тому що така ситуація в країні, що треба дотримуватися певних деяких правил. Сьогодні заклад планує прийняти близько 70 дітей із 166. Усі вікові групи працюють, не відкрили лише чергову. 10-15 дітей у кожній. Заклад готовий до прийому дітей. Ми провели усі заходи, ми підготувалися, і комісія була вирішена розпочати роботу дошкільного закладу в задовільній формі. В зв'язку з тим, що ще продовжується карантинний період в Миколаївській області, карантин з міста Миколаєва не знятий, працюємо без чергової групи, тому що ми не можемо відкрити чергову групу, яка буде працювати окремо з тими дітьми, що потребуємо. Дошкільно-навчальний заклад до 15-го буде працювати з 7-ї години до 7:30. Батьки не зможуть забрати дитину, кожен вихователь буде знаходитися зі своєю дитиною. До дитячих садочків дітей в Миколаєві прийматимуть в 2 етапи. Перший почався з 1 червня, другий очікується з 15 червня. Набирати нові групи планують з 1 серпня. За словами начальниці управління освіти Миколаївської міської ради, на сьогодні в місті відновили свою роботу 64 дитячі освітні заклади із 73. В тих закладах, які не відновили свою діяльність, іде або капітальний ремонт, або поточний ремонт. По завершенню поточного ремонту заклади будуть відновлені в своїй освітній діяльності. Перш ніж сьогодні прийняти дітей, в п'ятницю на рівні кожного закладу дошкільної освіти була створена комісія за участю педпрацівників, за участю батьків, а також працівників управління освіти за узгодженням і за потребою. І саме ці комісії перевірили підготовку закладів освіти до відкриття. Для підготовки до прийняття дітей дитячими садочками використовуються тимчасові рекомендації, затверджені головним санітарним лікарем України Ляшком. Інформацію щодо кількості дитячих садків, які відновили свою роботу в області, в Департаменті освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації не озвучують. У мене немає такої інформації. Справа в тім, що за дошкільну освіту повністю відповідають органи місцевого самоврядування. Ми їм даємо тільки рекомендації, надсилаємо постанову. Вони самі отримали постанову головного санітарного лікаря. Там, де готові, вони відкривають, там, де виконані вимоги. Там, де не виконані вимоги, значить, це відповідальність виключно органів місцевого самоврядування. Перш за все, це несе відповідальність керівник закладу і засновник. Ольга Руда, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Наркотики загальною вартістю понад 50 тисяч гривень вилучили слідчі відділу розслідування особливо тяжких злочинів у супроводі бійців «Корду» та «Дозору». У Миколаєві поліцейські затримали організовану групу наркодилерів та ліквідували канал збуту амфетаміну. Правоохоронці затримали трьох чоловіків, які виготовляли та збивали амфетамін. Житло та автомобілі фігурантів справи обшукали. Психотропну речовину виготовляли вдома в одного з ділків. Тут поліцейські знайшли та вилучили фасований амфетамін, обладнання для його виготовлення, мобільні телефони та банківські картки. Було вилучено приблизно 100 грамів амфетаміну, інгредієнти щодо його виготовлення та інше. Відповідно, особи затримані в порядку статті 208. На сьогодні вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За даним фактом розслідується кримінальне провадження за статтею 307 частиною 3, за яке передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 9 до 12 років. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв. Сьогодні на трасі Т-1507 Миколаїв-Парутине-Очаків під час руху загорівся автокран МАЗ. На виклик виїхав чергове відділення 19-ї державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю вони встановили, що горить моторний відсік автомобіля. 1 червня о пів на 9 за екстреним номером 101 надійшло повідомлення про пожежу автокрану МАЗ на автотрасі Т-1507 Миколаїв-Парутине-Очаків в межах Великої Коренихи. На виклик прибуло відділення 19-ї державної пожежно-рятувальної частини та приблизно на площі 7 квадратних метрів загасили займання. Пожежу спричинило коротке замкнення у моторному відсіці. Пожежу ліквідували протягом 10 хвилин. До гасіння залучалося 5 пожежних та одна рятувальна машина. Дінозарядка, майстер-клас з виготовлення паперового динозавра, інтерактивні екскурсії та квест у музеї. До Міжнародного дня захисту дітей у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї організували низку заходів для дітей. Сонечка лучисте, любить скакати, сонечка на облачка. Ольга Корженевська привела до музею двох своїх дітей – сина і доньку. Говорить, на екскурсію не підуть, але участь у майстер-класі братимуть. Карантин трохи завадив. Так ми пішли на екскурсію до музею. А взагалі привели дітей на 11-ту годину. Я в програмці побачила, що буде майстер-клас по виготовленню динозавра – зарядка. Все, що потрібно для діток. Я люблю дуже динозаврів. Я дуже люблю динозаврів. Я знаю таких динозаврів, як анкілозаври, стегозаври. Птеродактиль, я знаю. На головки динозаврів у нас є хрестик, в який ми вставляємо нашу скрепочку двома ножками. Оказується, у скрепки є дві ножки такі, бачите? Дві ножки в одну дірочку повинні зайти. Своїх онуків Поліну і Тимофія до музею привела Людмила Софієнко. Вони зарядку робили, і динозавра збирали, і дуже щасливі. Деталі треба було вирізати, потім прикріпити ось ці скріпки, а потім на них прикріпити деталі, а потім це все зібрати. Крім зарядки та майстер-класу, в музеї організували ще низку заходів для дітей та дорослих. Потім піднімаються на другий поверх, на третій поверх. У нас там екскурсія інтерактивна, де вони будуть приймати участь не просто у екскурсії, а у вікторині. Називається вона «Україна – це я». Ну, а о 13:15 у нас буде запис до школи музеєзнавства. Отаку школу ми започатковуємо цього року під час літніх канікул. О 13:30 у нас буде теж дуже цікава інтерактивна екскурсія з елементами квесту, яка називається «Жива вода – то є життя», де діти безпосередньо будуть знайомитися з проблемами екології. Ми організовуємо екскурсію для дорослих, щоб вони могли трошки відпочити від дітей і одночасно інформацію отримати на екскурсії під назвою «Світ дитинства і материнства в стародавні часи». Музей прийматиме відвідувачів до 18:00. Заходи тривали до 15:30. Вхід для дітей сьогодні безкоштовний. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
І це були всі новини на все добре.